У Сумах попрощалися з 12-річним Владиславом Кушніренком. Хлопчик загинув під час жахливої ДТП у Білорусі. Аварія сталася, коли діти поверталися з Польщі, і один з чотирьох мікроавтобусів в'їхав у трактор. Для Влада ця поїздка стала фатальною. Батьки та знайомі досі не можуть повірити у те, що дитини вже немає. Зі сльозами на очах згадують, яким активним та життєрадісним був хлопчик.